Срібна медаль та мідний герой не лише розчарував серпень черкащан, тішив небайдужістю до чотирилапих та олімпійськими здобутками. У фінальному топі згадаємо найбільші досягнення місяця. Це аеропорт Бориспіль. Черкаська делегація в очікуванні срібного олімпійського переможця Сергія Куліша. Спортсменка комплексної дитячо-юніорської школи, в якій тренується Куліш, готується зустрічати свого кумира. Саме черкаський спортсмен відкрив рахунок українських медалей на Олімпіаді в Бразилії та виборов срібло у стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів. Фінал був дуже напружений та перестрілка мене немного вибила із колії, але все-таки я зміг утриматися. Від держави срібний призер отримає грошову винагороду – $85 000, а міська влада обіцяє подбати про виділення Сергієві власних квадратних метрів. Адже зараз він мешкає з батьками у двокімнатній квартирі. Я його завжди підтримував. Казав: «Сережа, це твій шанс. Ти повинен бути хорошим спортсменом. Ти їм станеш». І він це зробив. Рекордами черкащан радувала і рідна земля. Сотні байкерів об'єдналися заради встановлення національного рекорду. Вони приїхали до Черкас з різних куточків України і таки зуміли влаштувати видовищне дійство. Одночасно вишикувалось понад 700 мотоциклістів. Цим самим створили колону довжиною більше 1,5 кілометра. Ребята дуже сильно постарались. Такі вистроїли управляємо байкерам в цепочку. Ніхто не робив в Україні раніше нічого подобного. 715 моторів. Общая длина цепочки от первой до последней машины 1652 метра. Понад 120 метрів завдовжки і більше 60 завширшки. Аграрно-патріотичний рекорд встановили на Черкащині. На полі місцевого товариства створили найбільший в країні тризуб із сільськогосподарської техніки. Обриси державного символа склали 15 комбайнів і 23 трактори. І бухгалтерським рекордом дивувала Черкащина. Його встановив багаторазовий чемпіон Європи Микола Ткачук. За 10 хвилин силач підняв гирю вагою 32 кілограми аж 172 рази. До цього в цій номінації рекордів не було. З гирями взагалі є багато рекордів, іменно в цій номінації не було. Важкувато було, тому що жара, дуже жарко, було дуже важко, але встановив свого. Черкаська незряча дітвора буде з тактильними книжками, а ще в місті відкриють школу раннього особистісного розвитку. Такі результати першого фестивалю тімбілдингу у Черкасах. Його провели у День Незалежності. 15 команд міської влади і бізнесу випробовували себе на міцність та здійснювали мрії містян. Першість виборола збірна черкаських патрульних, які і визначили отримувачі 25 тисяч гривень призового фонду. Ми готувалися ще й до поліції, ми всі займаємося спортом, дехто з нас професійно займається спортом, дехто любительські. Ну, тобто, я думаю, що ми достойні конкуренти, ну це нормально. Через 2 роки після загибелі у Черкасах нарешті увіковічнили легендарного прикордонника Ігоря Момота. Загиблому в АТО генералу-майору звели мідне погруддя. Роботу виконав місцевий скульптор Іван Фізер за світлиною фотографа Ігоря Єфімова. Знімок, зроблений за декілька днів до трагічної смерті військового, право відкрити пам'ятник надали дружині Ігоря Момота і його бойовому побратиму. На площі Слави побіля Свято-Троїцького собору віддати шану атовцю прийшли сотні черкащан. Памятник – это самый тот последний момент, когда он уже был там. Вот эта грусть в глазах. Он всегда говорил: мне здесь тяжело очень. Говорит, мы первые, и первым всегда идти тяжело. Врятований пес та новонароджені кошенята. Черкашани направду вибороли звання любителів чотирилапих. 2 роки у шкільному туалеті прожив пес на Шполянщині. Тварину кинули туди ще малим невідомим, та завдяки небайдужості місцевої жительки псу вдалося вижити. Жінка його відгодовувала. Коли про долю чотирилапого випадково дізналися черкаські волонтери, вже наступного дня вони примчали визволяти тварину. Мы сначала не поверили, потому что ситуация вообще абсолютно ужасная, абсурдная, но информация подтвердилась и как бы начали собирать деньги на то, чтобы спасти эту собаку. Дуже, дуже вона жвава, ну, хвора собака зазвичай так себе не веде, ну, вона дуже жвава була, реально, їй дуже важко було втримати. А родина черкаської майстрині врятувала від загибелі кошаче сімейство. Щойно народжених хвостатих викинули на смітник невідомі. Утім, долею випадку пухнастих знайшли небайдужі, витягли малечу зі смертельної пастки та взялися за їхній порятунок. Ну як їх можна не любити? Вони такі маленькі. Бачите, як дитинка бере ручками. Яна Федоровська, Віка, новини.